Тісто у мене вже готове. Тісто вже готове для чебуреків. І фарш готовий. Щодня з самого ранку пані Нафіса варить, смажить та пече. Зволікати не можна, адже на обід прийде від 20 до 60 людей. Починалося з 7 утра. Починала з 7 ранку до самої ночі. Води немає, світла немає. Добре, газ купили, заправили хлопці, і я їм готую. До столу жінка запрошує всіх, хто приїжджає допомагати її селу. Електриків, рятувальників, саперів. Починалося все з того, що вирішила нагодувати хлопців, які розміновували її подвір'я. Тепер для Нафіси з дочкою це традиція. Їм потрібна нормальна їда, домашня, смачна і гаряча їда. Так, вони обідають і взяли, ну, що то обіди? Вони стоять, ну, вони ж працюють, по-перше, для нас. І це просто вдячність. Тому вдячність – це те, що вони для нас роблять. Те, що вони ризикують своїм життям. Волонтери перевозять воду, односельці допомагають з продуктами. Пані Валентина теж з радістю стає до плити. Ми всі в місті, всі, вона сказала, я прийшла, допомагаю, тому що це ж наше. Наші хлопці, вони тут трудяться, вони нам світ проводять, вони тут розмінірують, спасають людей. По-любому повинні йти допомагати, а як же? Маленька кухня та розбитий будинок – от і все, що наразі залишилося у родини Кім. Досі перед очима перші дні повномасштабного вторгнення. Жінки згадують, як дивом вижили. Мене вивозили солдати в багажнику взагалі. На мені сидів хлопець, наш односелець з частини правої села Бессарабії, тітка, моя сусідка. Вони сиділи і закидані були речами. Ми виїжджали, ще й потрапили біля арки Херсонська область. Під обстріл. Під звуки вибухів від роботи саперів Нафіса доварює борщ і зізнається, досі страшно, але старається на це не зважати та з посмішкою зустрічає гостей. Сьогодні в меню перша страва, чебуреки, бутерброди та домашня консервація. Борщ – це не зрівняється ні з чим. Все-таки як рідне своє, як вдома. Дякуємо, що підтримують, так, бо це дуже багато чого значить. Підтримка – це головне. А ми постараємося зробити від себе все, що в наших силах. Коли гості пішли, посуд вимити, здавалося, можна було б і відпочивати. Але родину Кім вже чекають сусіди. Комусь треба допомогти прибратись, комусь щось полагодити. Заради перемоги треба працювати разом. З Херсонщини з вірою в перемогу Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».